Хмельницький приймав чемпіонат України з фехтування. Спортсмен з міста над Смотричем готується представляти область на чемпіонаті Європи з кросу. Також у черговому випуску програми «Спорт Дайджест» – тріумф хмельницького волейболіста в Італії. Вітаю! Приєднуйтесь! Понад 250 спортсменів взяли участь у чемпіонаті України з фехтування. Приймав старт Хмельницький. За нагороди на доріжках боролися кадети 2006-2009 років народження та юніори 2003-2009 років народження. Розігрували нагороди в одиночних та командних дисциплінах. Сподіваюся, що тут на цих змаганнях є олімпійські чемпіони майбутні. Я вірю в це, я дуже сподіваюся. І сьогоднішні наші змагання, вони надскладні були за організацією, тому що ви самі розумієте, як це поєднати всіх спортсменів в одному місці, маючи постійні тривоги, і ми знаємо, як це складно. Тому ми хочемо дуже подякувати усім тренерам і спортсменам, які до нас завітали. Якщо ми кажемо про кадетів, це діти до 17 років, перш за все це розвиток дітей, перш за все це освіта дітей, перш за все це ми виховуємо майбутнє покоління для України. А ті діти, які є здібними, які хочуть займатися цим серйозно, звичайно, для них це змагання для того, щоб набрати залікові бали для українського рейтингу, їздити на міжнародні змагання потім і потрапити до національної збірної і захищати честь країни на чемпіонаті Європи та світу. Збірну Хмельницької області представляли 14 шпажистів. Завдяки виступам команда юніорів, хлопці посіла друге місце. Срібними призерами стала четвірка: Ілля Чорногот, Віктор Мельник, Андрій Гуменюк та Ілля Русін. У особистих зустрічах кадетки з Хмельницького посіли 7 місце, хлопці-юніори – 5. Вихованець хмельницького волейболу Олег Плотницький став володарем Суперкубка Італії. Цей трофей у кар'єрі спортсмена став третім за ліком. Цьогоріч на нього претендували 4 італійські клуби, один з яких – Перуджа, за який вже кілька років виступає Олег Плотницький. У фінальному протистоянні його команда зустрілася із чинним чемпіоном італійської волейбольної суперліги Чівітановою. Поєдинок тривав 5 партій. У підсумку 3-2 за командою хмельничанина. До слова, Олег Плотницький, хоч і розпочинав фінал на лаві запасних, приніс команді 11 очок. Загалом реалізував 8 з 11 атак і виконав 3 блоки. За підсумками переможного матчу хмельничанина обрали найціннішим волейболістом турніру та нагородили відповідною премією Суперкубка. Троє спортсменок з Хмельниччини у складі збірної команди України змагаються на чемпіонаті світу з волейболу сидячи. Наші волейболістки потрапили до групи А. Там суперницями української збірної стали представниці Боснії і Герцеговини, Руанди, Угорщини та Польщі. Збірну команду України з Хмельниччини представляють 3 наші представниці. Це Дімітрішина Кароліна, Владичинська Анастасія і Долина Андріана, сама молодша учасниця. Для неї так, це буде перший чемпіонат світу в кар'єрі. До того вона була на чемпіонаті Європи, також була сама молодша учасниця, їй на той час ще навіть 15 не виповнилося. На полі грають 6 гравців. Серед іншого в команді можуть бути 2 гравці, які не мають уражень опорно-рухового апарату, але на полі в цей час тільки один гравець такий має бути. Від класичного волейболу воно нічим не відрізняється, крім того, що вони мають грати сидячи. Під час подач вони не мають права сідниці відривати від підлоги. Ну, є невеличкі такі нюанси, а решта все таке ж саме. Жіноча команда стартувала на чемпіонаті світу 5 листопада з гри проти Угорщини. Закінчився поєдинок із переконливим рахунком 3-0 на користь українок. Із аналогічним результатом наші волейболістки здолали спортсменок з Польщі та Боснії і Герцеговини. Заключний груповий матч мали із Руандою, програючи 2-1, українки зрівняли. У матч-поінті перемога була за нашими опонентками – 3-2. Наша збірна з другого місця в підгрупі пройшла далі. У черговому волейбольному двобої зустрінеться з представницями з Ірану. До слова, також у чемпіонаті світу бере участь чоловіча збірна України. На груповому етапі наші волейболісти протистояли командам з Єгипту, Руанди та Нідерландів. Додамо, чемпіонат світу з волейболу сидячи у місті Сараєво триватиме до 11 листопада. На ньому за медалі змагаються 16 чоловічих та 13 жіночих команд.
Перемога із мінімальною перевагою ФК «Епіцентр» у чемпіонаті України в першій лізі здобув чергові три очки. Цього разу у грі проти ФСК «Маріуполь». До 62-ї хвилини голів у матчі не було. Змінилася ситуація після чергової атаки футболістів «Епіцентру». Біля м'яча був Євгеній Шевченко. Власне, після його удару по воротах суперника маріупольці почали оборонятися. І як результат – непорозуміння у воротарській і м'яч у сітці. Його записали на рахунок Петра Харжевського з Маріуполя. Я вже неоднократно казав, що команда Маріуполь, віддати їм належне, їх тренеру, вони грають непоганий футбол. Вони не грають там, знаєте, який там бити і бігти. Вони молодці, молоді хлопці. Там не вистачає в них десь, можливо, досвіду. Ну, у нас теж команда, хоч і на третьому місці знаходиться зараз, ну теж у нас вже, подивіться, хлопці 20-21 рік. Молодці, пару досвідчених є. Але все-таки я радий, що хлопці в такому складному дуже матчі, дуже непростому, взяли три очки, з чим вітаю. Ми від гри до гри намагаємось, знаєте, покращувати свою гру, я ж кажу, і турнірне становище вже будемо дивитися після останнього туру. До кінця року «Епіцентр» матиме ще три зустрічі. Найближча, 11 листопада, відбудеться вдома проти львівських «Карпат». Під час вересневого матчевого рандеву підопічні Сергія Нагорняка святкували перемогу 2-0. Перша поразка у новому сезоні. Волейбольний клуб «Епіцентр Подоляни» у стартовому матчі 4-го ігрового тижня Суперліги «Будінвест» поступився Юракадемії. Юристи стали першими, хто перервав виграшну серію підопічних Маріуша Сорделя. Щоправда, волейболісти з Городка не стали засмучуватися і два наступних матчі завершили тріумфом. А саме у трьох сетах обіграли клуби «Житичі Полісся» та Решетилівку. Тож «Епіцентр Подоляни» продовжує перебувати на другому місці у турнірній таблиці. В активі 21 бал проти 24 у лідера команди «Прометей». Кросмен з Кам'янця-Подільського, чемпіон України, майстер спорту Андрій Атаманюк подолав дистанцію 8 кілометрів за 25 хвилин і 14 секунд. Цей час приніс атлету перемогу в чемпіонаті України, який був відбірковим на чемпіонат Європи. Останній має відбутися через місяць в Італії. 20-річний спортсмен останні метри дистанції подолав із прапором України. Хочу сказати, що ми з тренером задоволені як результатом, який я показав на змаганнях, так і місцем, яке я там посів. В день старту була досить хороша погода, 15 градусів тепла на вулиці. Я думаю, навіть якби погода була б гірша, ми показали б також достойний результат, тому що тренуємось круглий рік на вулиці, холодну пору року також бігаємо на вулиці, і ми до цього пристосовані. Також хочу зазначити, що зараз серед категорії молодь хлопців є сильна команда, з якими ми поїдемо на чемпіонат Європи, і думаємо, покажемо там достойний результат. Щодо мого фініша з прапором, це вже в нас як традиція з тренером, тому що починаючи з 2020 року, кожного року я фінішую на чемпіонаті України з кросу з прапором. І цей раз не став виключенням. В такі тяжкі часи для України ми бігаємо, займаємось спортом, це наш фронт спортивний, підтримуємо Україну, підтримуємо ЗСУ. Слава Україні, смерть москалям. Нагадаємо, минулоріч кросмен з Хмельниччини на чемпіонаті Європи посів п'яте місце. За підсумками старту, збірна команда Хмельницької області на чемпіонаті України стала бронзовою. Загалом у змаганні серед спортсменів різних вікових груп взяли участь понад 260 спортсменів. Хмельниччину в Ужгороді представляв 21 атлет. Дві з двох юні-регбісти з Хмельницького тріумфували у всіх вікових категоріях, що були представлені на відкритому кубку Тернопільської області з регбі-7. Спортсмени змагалися у категоріях Ю-17 та Ю-14. Крім того, напередодні хмельницькі регбісти тріумфували і на відкритому чемпіонаті Івано-Франківської області. Змагалися там 12 команд. Передбачав старт баталії у чотирьох вікових категоріях. Усіх перемога була за хмельничанами. Крім останніх та господарів старту, за медалі боролися львів'яни.
Одразу було видно, що хлопці заскучали за змаганнями, тобто тренування тренуваннями, а змагання все ж таки трошки інше. І вони з великим завзяттям, з бажанням, всі дуже хотіли поїхати, всі з задоволенням заграли, досить впевнено повигравали свої матчі. Була задача поїхати і пограти, отримати задоволення, тому що із-за війни не можуть хлопці повноцінно насолоджуватись життям, а це все-таки якась маленька насолода для них була. Емоцій багато позитивних, дуже кайфанув від ігри, в общем, від змагань. Всі сильні, всі грають дуже добре, але не всіх виходить побідити. Змагання, на які чекали 9 місяців, хмельничани повернулися з чемпіонату України з рукопашного бою. Приймала його столиця, Хмельницьку область. На старті представляли вихованці школи бойових мистецтв «Самсон Право» та «Нацгвардійці». Чи повернулися додому із нагородами, розповімо далі. Це просто диво. Так про проведення чемпіонату України з рукопашного бою говорить його учасник та тренер Гарій Осідлевич. З Хмельниччини на старт вирушили 8 спортсменів. Це представники школи бойових мистецтв «Самсон Право» та «Нацгвардійці» з Хмельницького. Крім успішного старту і здобуття нагород, наші земляки виконали нормативи «Майстер спорту України» та «Кандидат в майстри спорту України». Всі наші дітки, які от виступали, всі приїхали з медалями. Але, на жаль, кількість людей на цих змаганнях було набагато менше, ніж завжди. Якщо там в прошлому році було там 20, 25, 30 чоловік учасників вагової категорії, то зараз було 8, 9, саме більше, якщо я не помиляюся, то 15 чоловік в вагової категорії. Ростислав Дудар виступав у легкому контакті, вперше спробував себе у новій віковій категорії 16-17 років. Їхав, щоб знов почути це чувство змагань і, слава Богу, взяв медаль, виступив як треба. Довольний. І ще один вихованець школи бойових мистецтв «Самсон Право» Іван Тимофійчук також повернувся зі старту зі сріблом. У легкому контакті зустрівся із 3 суперниками. Зізнається, не дотягнув, бо замало тренувався. В принципі, результатом я задоволений, але на мою думку, що фінал я міг би виграти. Противник був не надто сильний, тому я рахую, що я міг би дотягнути. Я прийшов у нову вікову категорію. Це перші змагання такого плану, тим більше у військовий час. Це є неймовірною підтримкою для українського спорту. Тренер та керівник школи бойових мистецтв Гарій Осідлевич також спробував свої сили на чемпіонаті України. Виступав у 2 версіях. Призове місце посів у ката зі зброєю. На п'єдестал пошани піднялися і нацгвардійці з Хмельницького. У старті взяли участь 3 спортсменів. У рукопашному бою дебютував Микола Мартинюк. До цього 25-річний нацгвардієць змагався у панкратіоні, бойовому самбо, джиу-джитсу, хортингу та ММА. На кожне змагання, яке їду, я завжди готуюся, щоб стати чемпіоном, тобто золото, перше місце. А вже як виходить, була можливість завжди тренуватися під час військової служби, знаходити моменти. І завжди якби був в формі і вдалося гарно виступити на цих змаганнях. Так що проблеми емоціями, все було добре, з мандражу не було. Змагання серед дорослих, юніорів та юніорок після 9-місячної перерви відбувалися у столиці. Нагороди за попередній сезон отримали у новому. У Хмельницькому відбулася урочиста церемонія нагородження переможців та призерів преміум-ліги відкритого чемпіонату міста з футзалу сезону 2021-2022. У дивізіоні 1 головний трофей виборола команда Helpix, у 2-му – Audi, у 3-му – гравці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. У 4-му дивізіоні – команда управління патрульної поліції, у 5-му – переможцем стали гравці Косво. Також відзначили кращих в індивідуальних номінаціях. Про бадмінтон вчителям фізкультури 23 освітян взяли участь у семінарі «Shuttle Time». Під час нього ідейники заходу не лише розповідали про особливості цього виду спорту, але й провели майстер-клас для вчителів фізкультури. До слова, стартували такі майстерки ще влітку у Кам'янець-Подільському. Учасники заходу ознайомились із бадмінтоном саме як з видом спорту, а не розваги. Різновидами ейр-бадмінтон, спід-бадмінтон та мали змогу попрактикуватися у спортивному залі за науково-практичною програмою «Shuttle Time». Вчителі та тренери отримали корисну інформацію про можливості запровадження бадмінтону у закладах освіти та спортивних школах, методику організації тренувального процесу з цього виду спорту. Також в рамках семінару
було проведено міжобласні змагання з бадмінтону за різними категоріями у парах та одиночному розряді. Такими спортивні новини були цього разу. Наближаємо перемогу на усіх фронтах. Слава ЗСУ!